Понад 4 мільйони гривень за нову модель тролейбусів. Мерія Дніпра планує закупити 15 сучасних машин з Білорусі. Більшість з них з низькою підлогою і кондиціонерами. Перші екземпляри з'являться наприкінці листопада, решту чекають навесні. Додаткових маршрутів не буде. Для віддалених частин міста придбають дві машини із запасом автономного ходу. Це допоможе заощадити на будівництві тролейбусних ліній. Это троллейбус, который движется под контактной сетью. После того, как заканчивается контактная сеть, у нее есть определенный запас хода за счет аккумуляторных батарей. То есть он, будем говорить так, сходя с линии, он опускает токоприемники и может еще без этой контактной сети проехать самостоятельно расстояние там, до 15 километров.